Цієї ночі Вільнянськ знову здригнувся від вибухів. По мирному населенню російська армія вдарила ракетами С-300. Одна з них поцілила у пологове відділення місцевої лікарні. Від цієї цинічної атаки загинуло немовля, яке народилося лише кілька днів тому. Також постраждали матір, дитини та лікар. Надзвичайники більше ніж півдня ліквідовували наслідки. Рятувальники звільнили людей із кам'яної пастки і передали постраждалих медикам. Жінка кричала, просила допомогу. Як оказалося, ззаді на второму етажу, оттуда вона кричала, це в роддомі. Під'їхали ДСНСники, молодці, вони швидко під'їхали, на лестниці її туди спустили. Пострадав у нас акушер-гінеколог, який чергував тої ночі. Його із завала витащили. Частина двоповерхового корпусу перетворилась на купу цегляних уламків. Вибуховою хвилею пошкодила й інші відділення. Протягом дня медпрацівники допомагали рятувальникам та комунальникам розбирати завали. Одні виносили з побитих будівель вціліле обладнання та папери, інші розчищали територію. Прибираємо скло, вікна ж тут везде повилітало, прибираємо, замітаємо, виносимо все. Всі в шокі, ніякого слов немає, навіщо це можна таке робити. Втрати дуже великі, наша лікарня дуже така, знаєте, значима для нашої області, тому що вона найкраща. І те, що в ній було сучасне обладнання, ось буквально недавно ми придбали його більш ніж за 2 мільйони. За фактом обстрілу медзакладу прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Самі жителі міста кажуть, попри втрати та біль, рашистам їх не залякати. Вони хочуть, щоб я злякався, щоб ви злякалися. Вони цього хочуть, але вони тільки озлоблюють людей. Вони не справляються, рашисти не справляються з нашою армією. Вони бачать, що сильна, потужна, могутня, і вони зараз перейшли на цивільне населення. За тиждень для Вільнянська це вже друга трагедія. 17 листопада російські ракети зруйнували двоповерховий житловий будинок та забрали життя 11 людей. Із Запорізької області Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».